Оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції в місті Києві затримали двох чоловіків, які готували напад на високопосадовця податкової служби України. Поліцейські змогли попередити напад саме в той момент, коли підозрювані з заздалегідь заготовленими битами вже направлялися в бік під'їзду, з якого повинен був вийти потерпілий. Інформацію про готування до цього зухвалого злочину з метою нанесення тілесних ушкоджень оперативники отримали заздалегідь і таким чином фактично врятували посадовця. Крім бит, при собі нападники мали фото 30-річного потенційної жертви нашої та його автомобіля. І це вказує на замовний характер злочину. Зловмисниками виявились раніше судимі 27 та 31-річні громадяни. Вони мешканці одного з регіонів, не кияни. Одразу після вчинення злочину вони затримані в порядку 208 Кримінально-процесуального кодексу України. І слідчі з'ясовують особу замовника цього нападу. Досудове розслідування триває. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі.